завжди був містом відчайдушних мрійників. Сьогодні ми розповімо вам про жінку, яка не тільки мріяла, але й вміла втілювати свої мрії у життя. Як всі представники минулих століть, мала вона надто складне ім'я, тож для нашого з вами комфорту назвемо цю славетну пані герцогинею. Одного дня, коли в місті тільки-но з'явилась залізниця, на першому поїзді в вагоні демократично другого класу до Інституту благородних дівиць привезли одну юну студентку. Дівчинка, хоч і не мала грошей, була дуже амбітною. Цілими днями вона сиділа біля вікна і мріяла про чіпурний будиночок з колонами, що стояв по інший бік вулиці Благовіщенської. Маленька герцогиня, як поважно називали її однокласниці, з оптимізмом дивилась на життя. І доля теж їй посміхалась. Їй пощастило закохатись у єдиного нащадка поміщика, що сам і володів чарівним будинком. На жаль, чоловік виявився не найбільшим прихильником важливого для будь-якого харків'янина високого спілкування. Натомість весь час витрачав на нудне заняття медициною. Дружина деякий час пожурилась, та одного дня вийшла на вулицю і не повернулась. І всі б забули про нещасний шлюб, якби однієї ночі у двері доктора не постукали. Доктор жив поблизу станції і часто оглядав карантинних пацієнтів. Та цього разу сталася якась дурня. Офіцер виявився цілком дужим, одначе наступного дня доктора знов покликали. І тут же він зрозумів, наскільки дужим був офіцер. За найдивнішим збігом обставин шалений офіцер знав і дружину герцога, і навіть жив з нею за однією адресою. Отримавши 18 років фізичних навантажень в екстремальних умовах, він, одначе, швидко зник із заголовків, а бідолашна вдова, навпаки, стала зіркою харківського світу. Знущаючись із колишніх подруг, відчайдушна мрійниця нарешті здійснила своє бажання і вийшла заміж за справжнього герцога. Жила вона довго і щасливо, і ніколи не заплатила за свої гріхи. Такі траплялись у нас удачливі авантюристи. І досі, якщо гарно мріяти, деякі харків'яни можуть розраховувати на янгола міста, Меркурія та його багаті дари. А про страшні сторінки нашого міста розповімо далі.